Доброго ранку! Ви на каналі Ніна Фром Київ. І сьогодні я приготую шоколадний брауні. Вишуканий, надзвичайно смачний десерт. Він має хрустку скоринку і вологу серединку. Це десерт, який нескладно і дуже швидко можна приготувати до приходу, до несподіваного приходу гостей. До святкового столу і дуже зручний, щоб взяти з собою, коли потрібно. Це тістечко з таким досить вологим м'якушем. І з хрусткою скоринкою. Я цей десерт випікаю дуже часто і навіть покажу, як краще організувати робочий процес. Це дуже смачно. Спочатку я готую форму. Я буду випікати в квадратній формі 22 на 22 сантиметри. Її потрібно встелити пергаментом. Відрізаю шматок. І щоб пергамент краще виклався в куточках, краще зробити саме так. Перегортаю форму, а куточки надрізаю. Надрізаю до форми. Тепер встилаю пергаментом форму, і ці куточки чудово викладаються, без зайвого паперу. Дивіться, форма вкрита, і через папір суміш тіста, а вона буде трошки рідка, суміш тіста не просочиться через куточки. Форма готова. Одразу покажу всі продукти, які потрібно. Цукор, яйця, вершкове масло, какао, борошно. І какао, і борошно треба просіяти. Ложка солі, наголошую, повна чайна ложка, саме сіль додасть цьому десерту надзвичайного смаку та відтінку. Ванілін або ванільний цукор. І шоколад. Звичайна плитка шоколаду. Тут 85 грамів. І це всі продукти, які вам потрібні. Зверху готове брауні я ще притрусила цукровою пудрою. Спочатку змішую всі сухі інгредієнти. До борошна додаю сіль і одразу всипаю какао. Знову ж таки, наголошую на тому, що і борошно, і какао треба просіяти. Змішую цю суміш і поки що відставляю на сторону. Тепер мені потрібно розтопити шоколад разом з вершковим маслом на водяній бані. Це можна зробити в мікрохвильовці, але я роблю саме так. В невеличкій каструлі я складаю вершкове масло і просто ламаю туди плитку з шоколаду. На плиті в мене стоїть більшенька каструля, наповнена водою трошки. Добре видно. Тепер цю маленьку каструлю, ковшик, я вставляю в каструлю побільше і ставлю на невеличкий вогонь. При цьому дно миски не повністю торкається поверхні води. Таким чином гаряча пара нагріватиме шоколад разом з вершковим маслом і повільно його буде розтоплювати. Тим часом два яйця мені потрібно розбити в одну миску і два яйця в другу миску. І якраз є нагода показати вам, як виглядає оливкове яйце всередині. Дивіться, воно як звичайне яйце. До речі, і ось це велике яйце, дуже цікаво, яке воно всередині. І виявилось, що тут два жовтки. Чудово. Але все ж таки це як виняток. Два яйця тут буде достатньо. Тепер з загального обсягу цукру пів склянки я насипаю до однієї миски. Ось тільки. І пів склянки я насипаю до другої миски. Показую це все докладно для того, щоб було зручно і наглядно це все було видно. А залишок цукру
Я всипаю до розплавленої маси, яка стоїть на водяній бані. Дивіться, як чудово розплавився вже шоколад і вершкове масло. Додаю туди цукор, ще трошки тримаю на вогні. Додаю сюди трошки ваніліну, буквально трошки. Якщо у вас ванільний цукор, додавайте всю пачку. Пачку ванільного цукру. Перемішую. Розплавлену суміш я лишаю на водяній бані, але вогонь вже виключила. Тепер в одній мисочці мені потрібно підбити яйця з цукром, просто механічним венчиком. Підбиваю, щоб маса стала однорідною. Знімаю з водяної бані каструльку з розтопленою сумішю і туди тонесенькою струйкою вливаю яйця, які я тільки що перемішувала. Вливаю і венчиком швидко-швидко це все підбиваю. Так от саме для того, щоб брауні не перетворився на звичайний бісквіт, і заварюються ці два яйця окремо в теплому розчиненому маслі. Дивіться, яка чудова однорідна маса. Ріденька. І поки що я її ставлю на сторону. Тепер потрібно ці два яйця. Тут два яйця, ви бачили, тут просто три жовтки. Ці два яйця треба взбити. Да, і саме зараз треба включити духовку на розігрів 180 градусів. Так, а тепер ці два яйця з цукром треба підбити вже дуже добре до пишної такої піни. Брауні буде пористий саме за рахунок цього підбиття. Ви вже помітили, що до рецепту не входить розпушувач. Так от саме за рахунок підбитих цих яєць брауні буде пористий і одночасово м'якенький, вологий. В моєму міксері 5 швидкостей, але все одно я збиваю на четвертій, щоб це було подовше, для того, щоб добре розчинився цукор. Ось, дивіться, яка чудова піна виходить. Ну, а тепер це все потрібно змішати. Венчики з міксеру я не знімаю, саме венчиками це буду робити. В миску пересипаю розтоплену шоколадну суміш. Ну, а тепер сюди всипаю одразу всю яєчну масу і перемішую. Можна це зробити лопаткою, але я робила і лопаткою, і венчиком. Ніякої відмінності я не побачила. Мені зручно одразу з венчиками з міксеру і перемішати. Да, міксер зараз я вже не включаю, він навіть виключений з розетки. Я просто перемішую. Тепер додаю сюди суху суміш. І тихесенько, повільно це все перемішую. Роблю цю суміш однорідною. Ще раз нагадую, міксер вже не включаю, просто перемішую цими ж венчиками з міксеру. Можна їх, до речі, зняти, в руку взяти. Дивіться, яке виходить тісто. Гладеньке, однорідне. Стікає такою стрічкою. Саме таке і потрібно тісто. Всипаю його в форму. Воно чудово розподіляється по формі. Дивіться, заповнені всі куточки. І ставлю випікати 180 градусів і на 35 хвилин. Головне не перепекти. Він повинен бути отаким от потрісканим зверху, дивіться. І в центрі не м'яким. По центру, дивіться. Це готовий брауні. Лишаю в формі ще на 10 хвилин. Потім, дивіться, він чудово знімається. Ось такою скаринкою він з усіх боків. Лишаю повністю охолонути і тільки після того накриваю деко, перегортаю. І знімаю пергамент. Тепер розрізаю на довільні шматочки, це вже які вам подобаються.
Я брауні перегортаю, а можна і не перегортати, розрізати. Але мені подобається така рівненька поверхня. Я розрізаю на квадратики. Дивіться, яка структура цього тістечка. Воно має хрустку скоринку, але вологу серединку. Можна лишити брауні і так. Можна розтопити шоколад і пролити зверху. Я просто присипаю цукровою пудрою. Це надзвичайно смачний, вишуканий десерт. Тістечко з хрусткою скоринкою навколо, а серединка доволі така волога. Вологий м'якуш має. А сіль, до речі, вона додає цьому десерту надзвичайного смаку і відтінку. Це, знаєте, щось на кшталт, коли роблять солону карамель. От саме цей присмак присутній в цьому тістечку. Тістечко, до речі, без крему, а коли його вживаєте, то таке відчуття, що воно з кремом. Дуже смачне тістечко. Рекомендую, зробіть і не пошкодуєте.